Проклята дорога – так можна назвати першу історію сьогоднішнього огляду надзвичайних подій, яка трапилась у Харкові. Тут, в районі перехрестя проспекту Гагаріна та вулиці Одеської, вдруге за тиждень сталася смертельна ДТП. Кілька днів тому 16-річний водій «Інфініті» на великій швидкості влетів у «Шевроле», в результаті чого кермувальник «Шевроле» загинув на місці. Через дві доби після інциденту за 500 метрів від того самого місця історія повторилася. Тут знову сталася смертельна аварія і знову за участі «Інфініті», але цього разу за кермом була жінка. Відео з місця ДТП оприлюднили очевидці трагедії. «Інфініті без номерів. Герой Сталінграда, начало. Походу збили типа на пішохідному. Обіжаю. Это Одеска. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Божечки-то мой. Одеская повтор. Вторая жертва. Это бабушка. А, и женщина за рулем. Пізніше на сайті поліції з'явилися подробиці інциденту. Під час переходу проїжджої частини на пішоходку наїхав автомобіль «Інфініті» 2012 року випуску. Від удару жінку відкинуло під колеса автівки «Део», що рухалася у зустрічному напрямку. Слідчі встановили, що «Інфініті» керувала 31-річна жінка, мешканка Харкова. Загиблою виявилася 72-річна харків'янка. Що ж до водійки «Інфініті», то вона раніше правил дорожнього руху не порушувала та до адміністративної відповідальності не притягалася. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини та причини смертельної ДТП та вирішують, за якою статтею відкривати кримінальне провадження. Далі ще одна трагічна історія. Вона трапилася в одному з ресторанів Запоріжжя. Там, за даними поліції, побилися четверо підігрітих алкоголем відвідувачів. Спочатку у хід йшли слова та кулаки, потім один із учасників конфлікту дістав ножа. Один чоловік загинув на місці скоєння злочину від чисельних ножових поранень, іншого доставлено до 5-ї міської лікарні міста Запоріжжя з тілесними ушкодженнями. Наразі поліція розшукує учасників бійки, які втекли з місця злочину. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство». Та поки запорізькі поліцейські розшукують зловмисників, їхні миколаївські колеги успішно затримали цілу банду крадіїв-гастролерів. До неї входило четверо жінок та чоловік. Усі п'ятеро – переселенці зі сходу країни. Зловмисники їздили різними містами та зупинялися біля будинків самотніх пенсіонерів. Далі робили все чітко за планом. Поки одні учасники банди забивали баки стареньким, інші заходили до їхніх осель та виносили звідти усе, що знаходили, та їхали далі. Тривалий час крадіям це сходило з рук. Автомобіль фігурантів іноземної реєстрації був зафіксований у різних регіонах України, у тому числі у місті Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. Утім, коли гастролери приїхали на Миколаївщину, аби обчистити хату чергової жертви, щось пішло не так. Гроші у старенької зловмисники викрали, утім потерпіла запам'ятала номери їхньої автівки, тож вже за кілька годин машину зловмисників зупинила поліція. Ой, я вмираю, у меня инфаркт. Подождите, я подожду. Да что случилось? Вы можете нам объяснить? Але після того, як поліцейські обшукали затриманих, питань до правоохоронців у них більше не виникало. Поліцейські Баштанського районного відділу поліції вилучили у них 8 тисяч гривень. Саме така грошова сума була викрадена у заявниці. За крадіжку, поєднану із проникненням у житло, зловмисникам загрожує 6 років тюрми.
Я ж сподіваюся, що невдовзі антигерої цих історій отримують справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.